Друзі, добрий ранок. Третій день такої у нас невеликої велоподорожі. Ранок сьогодні у нас чудовий просто. Дякуючи Богу, що немає дощу. Блін, я думав, що нас сьогодні буде заливати зранку, але ні, все добре. На годиннику 6:05 попрокидалися. Я прокинувся взагалі від того, чую, що мухи літають над головою. Дивлюся, а то Ігор дроном літає. Не знаю, поки що навіть збирати речі не хочеться, хоча можемо вже зібрати і їхати. Але на сьогодні у нас уже кілометраж залишився невеликий. Ну і, до речі, вночі спати дуже комфортно, не холодно, але так сирувато було. І спочатку дуже квакали жаби, потім я заснув і вже їх не чув. Блін, не можемо розпалити з Ігорем багаті, та як зараз роса все вологі, блін. Тільки ще хоч ходили по сусідам, просили газету. Блядь, що мазбічок уже немає дерева, блін. Починається. З останньої спички не повіриш, так? Вмісті того, щоб взяти газовий балон, блін, розпалюємо костер для того, щоб закипятити води, блін. Сука, на останній спічці. Якби ти не прийняти, ти понимаєш, ти хвилина би ти затягнув з бумагою і нічого не вийшло. Пацани дивляться, думають, вообще, блін. Пацани, привіт. Шарахнулись, думають. Льоха з балоном, привіт. До речі, до нас тільки що приходив дідок, той, що нам вчора давав дрова. Так ми з ним поспілкувалися трішки. Мені стало цікаво, скільки йому років, тому що, блін, він не те, що ходить, він бігає. На секундочку, цьому діду 86 років. Не пам'ятаю, за що пройшла розмова з цим дідусем, але він каже, а в мене є токарний станок, я працюю на токарному станку. Він, як бачите, церквуха, він вроді би туди або ж хреста робив, або якусь там деталь до хреста. І, блін, а 86 років стояти біля токарного станка, ну, блін, не кожен молодий може працювати на цьому станочку, блін, просто капець. А саме головне, не тільки може, а ще й хоче, не кожен хоче. Тобто діду це, в принципі, не потрібно, так? У нього там будинок собі, аби тільки на харчування було. Але ж йому це цікаво. Саме в такі моменти ось якось розпочинаєш задумуватися про своє життя. А чи все ти правильно робиш, блін, щоб і вид мати в такому віці, і здоров'я мати в такому віці? Або що взагалі потрібно робити для того, щоб виглядати? Ну, напевно, це в першу чергу алкоголь. Його максимально викреслити з свого життя, не зловживати, можливо, там на якесь свято там випити чогось, ну не більше. Це не потрібно в нашому житті. Максимально потрібно займатися спортом, не убиватися ним, а хоча б робити зарядку вранці, там якусь пробіжку, хоча б там один-два рази в тиждень, там по можливості їздити на велосипеді. Можу додати один цікавий момент. З'явилась недавно одна знайома цікава, і вона фітнес-тренер. Тобто вона в тренажерному залі фітнес-тренер. І вона каже, найкращий спосіб тренування – це не упахатися 40 хвилин. От, знаєш, ми звикли, типу, пойти в тренажерний зал, треба мінімум 40 хвилин на той час активного тренування. Нам це все не подобається. Тобто, ну, більшості людей це не подобається, але вони все рівно це роблять, тому що це так потрібно, так заведено. Так, ну, нас запрограмували. Так, так запрограмували, що треба ходити в цей тренажерний зал, зробити там селфач обов'язково. Насправді це набагато простіше. Для того, щоб просто підтримувати свою форму, я вам Сергію розказував, достатньо просто взяти велосипеда, виїхати. Пацани, 10-15 кілометрів, ніхто не каже там навалювати 50-100. 10-15 кілометрів, об'їхали вокруг свого району, але активненько. Вийшли на турнічок, зробили хоча б 5-7 разів, хто може, то скільки може, турнік, брусья так само, хоча б 10 разів, і 4 підходи. Навіть 3-4 підходи – все. 3 рази на тиждень, якщо навіть зробите 2, повірте мені, через роки 2 ваша форма, ваш вигляд зовсім не зміниться. Добрі люди є, вони, як завжди, нам допомагають. Як мінімум, ми набираємо водички, але тільки що вийшов ще хазяїн цього подвір'я. Каже, о, привіт, колеги. Каже, я також катаю. Також поспілкувалися тільки що з дядьком, з мужичком з цим. То в нього, каже, 5 велосипедів, електровелосипеди є. Так що він також частенько виїжджає, каже, слідкую за своїм здоров'ям. Респект вам, люди, респект. Друзі, ось доїхали до цього місця, в якому також я розповідав, що ми приїздили до прадіда копати картошку, яко 60 соток. Ось саме це місце, але
Звісно, цю хатину вже викупили, переобладнали, перебудували. Тут все по-іншому повністю. І в принципі залишається тільки пам'ять, що ми колись тут були, що тут жили наші рідні. Так що, продовжуємо їхати далі. Зараз піднімаємося на Апщик. Ігор поїхав, виїжджаємо в поле. Він ще не знає, але там такий затяжний буде підйомчик, що це просто капець. Що саме цікаво в теперішній час, що зараз всі люди виїжджають в села, десь подальше від міста, подальше від шумних там вулиць, від людей. А раніше все було навпаки. Всі з сел старалися виїхати десь в місто, поближче до цивілізації. Бачите, все змінюється. О, краса! Ну і на завершення бруківського Апщика нам. Знаєш, Ігор, ми ось їдемо з тобою просто такі малолюдські села, майже закинуті села, і говоримо, як круто, так? А насправді круто тільки за те, що ми тут не проживаємо. Ми так, ми проїхали, і все, ми уїхали. Але ось ми навіть обговорювали такий момент, що, блін, просто тяжко представити, от людина все життя живе в подібному селі. А я Сергію кажу, ми десь 150 кілометрів від нашого дому, так? А наприклад, ту ж саму Черкащину, Чернігівщину, Житомирщину, я взагалі сприймаю як, ну це ж дом, ну це щось опоруч. Тобто це ми катаємо під домом. Якщо десь там трохи далі, там, наприклад, Львів, Одеса, це також дім. Це, але просто він трошки далі, але це якась наша географія. А уявіть собі ситуацію, коли людина живе в селі, і вся її географія – це її село, і десь тут кілометрів 10-15 радіус. Все. У кращому випадку вона в своєму житті, може, там десь в Києві побувала, чи в Канєві там. І на цьому все закінчила. Кайфушечка. Ні, Серега, це не кайфушечка. Давай я тебе так сделаю, буде кайфушечка. Прям всі. Ні, я так гляпну. Ти хочеш? Давай. Раз, два, три. Та давай. Куда ж ты в нос попал? Давай нормально. Чекай. А це кайфушечка. Все нормально. Епічний спуск, крутяський спуск. Ху-ху. По кочкам, по кочкам, по кочкам, по горбочкам, в ямку. Пух! Надіюся, такого не буде. Друзі, все заради вас. Все, що ви бачите у відео, воно все так круто. Я навіть, коли дивлюся всі покатухи там якихось велоблогерів, блін, так. Так класно, але скільки залишається поза кадром, скільки страждань саме на цих обхильщиках. Насправді, друзі, дуже важко, дуже складно. Ми їздимо так, блін, коли вже закінчиться. А потім Серега включає, а потім Серега вмикає камеру, і ми такі, давай, дивися, класно, Серега, погнали. Тому що я не говорю нікому, що це легко, насправді, маршрут
тяжкий. Хто хоче приїхати, той приїде. Хто не хоче, можна просто взяти велосипед в руки, пройтися. І в цьому немає нічого поганого. Просто є така звичка зараз у людей, що якщо ти нагору на велосипеді не виїхав, значить ти слабак. Але це не так. Кому як комфортніше. Хлопці, дівчата, всі, хто катає на велосипеді, заходьте до нас в телеграм-чат. Посилання буде в описі під відео. Ми там обговорюємо всі наші поїздки, також просто спілкуємося, обговорюємо різні велосипедні теми. І, блін, також плануємо всі наші заїзди і приєднуйтесь до нас. Можливо, також поїдемо десь покатаємо. Та, друзі, ми упахаємося зараз. Оце пхільчик. Ну тут круто. Іменно такою свіжиною пахне, свіжою туди землею. Дерева прямо над нами. Ага. Клас. Походу, недавно ось ця вся штучка впала була, осипалася. Дивіться, які ми класні місці. Під кінець завершення нашої велоподорожі ми, як завжди, попадаємо в дєбрі. По кому-то катати можна проблем на свою дупу нашукати. Але то є добре, то є файно, так. Тимчасова зміна локації. І ще на рахунок вашого любимого комута. Нам потрібно їхати ліворуч. Хопа! Соняшникове поле. Знаєш, Ігор, другий би сказав би, у мене 3 дні пролетіло, що я їх не помітив. Але я не можу сказати це про нас. У нас вони пройшли так насичено, що не то, що ми не помітили, ми просто отримали кучу емоцій, насолоди. Я згадую, коли ми виїхали, то ми такі відчуття, що ми катаємо досить довго. Так, таке враження, що цілий тиждень. А ще знаєш, там, ми коли виїжджали, ми... Перший підстопчик у нас відразу був, як ми воду набирали, пам'ятаєш? Так, так. І там такий мужичок інтересний був. І він сказав таку фразу. Каже, ви ж це запам'ятаєте потім назавжди. Підзаправилися 92-м і їдемо далі. Ігор дізельним заправився. Це, знаєте, такий приємний бонус. Тільки що 5 км ми йшли під гору постійно. Тепер кілометр... Не знаю, 1-1.5 км зараз буде такого плавного спуску. Тобто, це був тільки що бонус, а тепер буде бонус плюс. 10-відсотковий спуск. Ми щойно заїхали в Миронівку, зараз поїдемо до якогось водойому, покупаємося. Це, друзі, ми це зробили, тільки що покупалися, не повністю, але... Коротше, не могли знайти місце там, де немає людей, щоб повністю роздягнутися і в воду запригнути. Тому що, блін, у велошортах їдемо, нижня білизна, блін, захована в сумці, не хочеться доставати сумку, а так тільки що сполоснулися, блін, помили ноги. І що, трішки обсохнемо, зараз 15:40,
потрібно нам уже буде скоро їхати. Кажу, не хочеться на дійський пляж создавати. Ну так, тут навіть багато рибаків, прохідних людей, блін, на тій стороні. Під'їхали де. Але там якась баришня була? Да. Я покупався ж. Її немає, да? Ні, в неї сьогодні буде хороший вечір. Ну що, друзі, на цьому і все. Закінчимо ми нашу велоподорож по Черкащині. Дякую, що були з нами. Стоїть наш електропотяг, через 10 хвилин його відправлення. Вже через 8, 10 через 8 хвилин його відправлення. По-бистрому з'їдаємо ці два смачних хот-дога і шуруємо на посадку. Друзі, ви знаєте, що робити. Ставимо лайк, підписка. Підписка обов'язково. І, будь ласка, напишіть комент, щоб ми розуміли, сподобалось вам відео чи ні. І цим самим ви мотивуєте нас для того, щоб ми продовжували для вас знімати україномовний контент. Всім дякую. Почекай, ще одне. Якщо вам подобається україномовний контент, з вас лайк, підписка та комент. Обов'язково переходьте до Ігоря на канал. Посилання буде зверху. Подивитися його версію. Все. Всім пока.